мене не було зібрано навіть цього тривожного рюкзачку, бо я, як і всі люди, я впевнена, особливо матері, я десь всередині сподівалася, що все буде нормально. Телеведуча, благодійниця та громадська діячка. Маша Єфросиніна, як і мільйони українців, до останнього не вірила в повномасштабну війну проти України. Та найбільші страхи стали реальністю. Маша разом із дітьми тимчасово виїхали з України. Я всю життя боялась жити не в своїй країні. І от я живу далеко від неї. Я очень сильно боялась потерять работу. И у меня ее нет. За місяці повномасштабної агресії росіян проти України Єфросиніна пережила весь спектр емоцій. Ненависть настолько глубоко поселилась во мне, что стала частью меня. Я ненавижу каждый раз, когда читаю новость про убитых детей. Женщин, мирное население, наших солдат. Я ненавижу с такой лютостью, что уже нет слов и крика, есть только слезы и горе. Телемарафони, благодійні акції та численні інтерв'ю світовим ЗМІ. Попри біль, телеведуча знайшла сили діяти заради України. У березні Маша разом з Тимуром Мірошніченком були ведучими першого благодійного телемарафону «Save Ukraine» у Варшаві. Тоді на гуманітарні потреби України вдалося зібрати понад 40 мільйонів гривень. У травні в Берліні та Києві відбувся другий благодійний телемарафон. Під час концерту вдалося зібрати 6 мільйонів гривень. На ці кошти організатори вирішили закупити обладнання та передати його українським лікарням, які щодня приймають поранених. І Маша Єфросиніна з нами на прямому включенні. Маша, тобі доброго ранку. Марія, добрий ранок. Привіт. Слухайте, але перед тим, я, знаєте, хочу сказати і зазначити, от яка цікава річ життя, як все закільцовано. Я от Юрій спочатку вранці казав, а тепер якась справедливість це таки є. Можна сказати прямо, на вас росла країна, з самого рання прокидалася, і ось вони знову. Така несподівана зустріч в рамковій програмі. Юра Горбунов, Маша Єфросиніна. Дякую, привіт, друзі, привіт. Дякую, як що ти? Не будете зі мною говорити про шоу-бізнес. Я вже не хочу і не можу. Ви вже там самі з цим розбираєтеся. Ми вже все розклали. Я як всі. Мені здається, що я як всі проживаю дні в новинах від надії, віри до якихось вже дивних таких емоцій наприкінці дня, коли зневірюєшся десь потроху, бо дуже, дуже важко, власне, переживати горе, трагедію і стрес щодня. Ось вчора, позавчора, в Чорткові пролунали вибухи і, власне, зруйнована та будівля, де в хаті дали нам прихисток, нас годували, малознайомі нам люди. І тоді той Чортков здавався безпечним місцем. Це була перша наша така ночлежка, коли ми їхали з дітьми в шоці, в паніці, в нікуди, з одним там, з однією валізою. І оце ми сиділи там, нас було 13 людей, нас годували якимись пельменями, відпоювали чаями. І воно тепер зруйновано. Ну, тобто, щодня ти не знаєш, як це все переживати. Просто зараз в багатьох регіонах повітряна тривога і сирени. От просто це зараз. Вже і в Києві, кажуть, в тому числі. В Одеській області знову прилетіло. Я знаю, розповідала, в мене стоїть. Ти якось розповідала, що Саша в тебе весь час питає, коли закінчиться війна. Що ти зараз йому говориш? Якісь дати ти йому називаєш? Чи просто вже не знаю, синок? Невідомо коли. Не знаю, синок. Да. У нас, власне, всі розмови з ним, вони так чи інакше, вони стосуються війни. Тобто він каже там, мам,
А ось там ми взяли з собою та оцю нашу стареньку собаку. Вона жила завжди на дачі, і от завжди от про все, що він питається, там не знаю, мама, ми з собою візьмемо після війни собаку в квартиру жити. Мама, коли війна закінчиться, я теж буду з тобою спати, бо ми зараз живемо в дуже малесенькій квартирі. Він спить зі мною, і це для нього таке щастя. І ось все, що стосується якихось планів, він коли закінчиться війна, коли помре Путін, коли ми всіх переможемо. Ось в нас тепер без цих додатків розмови не відбуваються. Слухай, а як донька переживає це все? Морально складно. Вона, ну, як ми з нею, коли говоримо про це, і вона каже: мама, ну, а які були в твої 17, 16, 18, бо на 16 припав ковід, 17 також, а 18 ось війна. І я кажу: донечко, якщо я тобі буду розказувати, які в мене були 17-18, то ти не захочеш взагалі продовжувати жити, бо це, звичайно, розквіт всього, а це вже гуділі, як мали, гай шумів. А дитина в мене сьогодні – це няня моєї дитини, це моя помічниця по дому, по прибиранню, по побуту, по всіх питаннях, по документах, по, ну, по всьому вона в мене помічниця моя. Ну, щоденні події, які відбуваються в нашому житті, все одно ніхто не відміняв. Як ти відсвяткувала день народження, який в тебе був нещодавно, в травні? І такий перший, як ніколи. З дітьми. До мене приїхала моя мама. І ми були разом цілий день. Я, власне, приймала дзвінки, смски, і я дала собі кілька обіцянок в цей день, що я буду тепер його святкувати, тому що я не святкувала дні народження абсолютно. Ми з чоловіком кудись їхали. Чоловік навіть домовився з моєю донькою, і замовили вони мені квіти, то мені принесли квіти від Тимура. Нануська організувала. Було багато повідомлень, і ось ви, да, Сашко, мені квіти приніс, сам свої карманні гроші всі витратив на них. І ми пішли ввечері в ресторан. Ви бачите по моєму обличчя, це фото робила Нана, і для фото вона сказала: мамуль, ну посміхнися, бо настрій, звичайно, був не святковий. Але він став святковим опісля, тому що в свій день народження я оголосила збір на величезну нашу програму «Незламна мама», і за добу він зібрав 1,5 мільйона і досі продовжує збирати. Тож я ніколи не думала, що буду так радіти, тому що в день народження я збираю гроші на допомогу. Маш, ну ти дуже активно і таким є рупором, так, за кордоном допомоги, для допомоги України, і власний фонд маєш. Також нещодавно ти долучилася до поетичного проєкту «Буремні вірші». Розкажи, що це за проєкт? Це мій друг Паша Шелько, мій партнер по Євробаченню в 2005 році. Подзвонив мені і сказав: слухай, у нас тут така накопичилася колекція неймовірних творів, що їх написали звичайні люди під час війни, під час військових дій. Ось це, власне, вірш, який я читаю, цей був написаний в Ірпені людиною, яка бачила все цей зруйнований міст, і оці всі підвали, і евакуації обстріляні, і знав все про, ну, бачив, тобто був саме місці подій і ризикував також своїм життям. І люди надсилають ці вірші, бо це їх просто вислів, це те, що в них народжувалося в голові під час того, коли вони майже чекали на зустріч зі смертю. І Паша попросив своїх друзів, відомих людей, начитати такі вірші, і зробили на них таку відеографію. Вони вийшли дуже потужні. Я обрала, звичайно, вірш, що стосується загибелі першої сотні дітей, друга небесна сотня. Це наші діточки українські. Маш, ти стала незмінною ведучою різних телемарафонів, заходів за кордоном на підтримку українців і України. Тебе взагалі, до речі, в Європі впізнають. І скажи, наскільки ефективні от подібні заходи, до яких ти є долученою?
Ну, буду розказувати, як є, звичайно. Я певний час провела з родиною у Польщі, то Варшава взагалі на сьогоднішній день, знаєте, як, вибачте, пригород Києва виглядає, бо ти йдеш по Варшаві, і ну, всі українці, всі обіймаються, цілуються, всі тебе вітають. Кілька мільйонів все ж таки українців з дітьми дуже відчувається сильно, вони повсюди. Потім ми були в Австрії, і, ну, теж багато жінок. Ну, це, власне, завжди одна і та сама картина. Це жінка з дітьми. І ось на площах всюди бачите молодь, жінки, жінки. В основному жінки, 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 діти, діти-підлітки. Всюди бачиш, куди йдеш по вулицях, жінка сидить на, там, на лавочці, вона сидить з дитиною. Я багато бачу цю картину. Власне, підлітки сидять ось так. Завжди. Ну, це може їх так стан передати найбільш красномовно. Оце фото, що ви бачите, це всюди сльози. І ось зараз Німеччина, і всюди одна та й сама картина. Багато людей, всі хочуть додому. Власне, як і я, дня не проходить про це. Але Берлін показав, два марафони відрізнялися чим? В Варшаві він був у павільйоні, то ми бачили просто сотню або може півтори сотні мам з дітьми, що прийшли в зал, їх запросили. А ось Берлін, це було понад 10 тисяч людей на площі. За деякими джерелами я читала, що і 20 тисяч, але це той самий момент, коли ти стоїш на сцені і не бачиш кінця краю просто людям і флагам, прапорам, вибачте, і це вражає, і вони співають. Що я для себе, Юра мене зрозуміє, так само, як і ти, Руслан, і ти, Люда, ну ми всі вели величезні потужні концерти, це коли формат один і той самий, сцена, понад 10 тисяч людей, на сцені Вакарчук, Альона Альона, The Hard Kiss, Тіна Кароль, ну всі наші, Монатік, топ-ліст. А концерт проходить зовсім в іншій вібрації. Тобто, як емоційно. Люди по-іншому так і всі пісні по-іншому заходять. І тобто, звичайна для нас картина, коли там «Я не здамся без бою» і всі зараз по-іншому, всі інші на оцих емоції. Таких мінорних емоціях, всі в сльозах. Люди, але всі як один, да? Ця енергія, як один організм. Да? А скажи, Маша, а і зірки по-іншому поводяться, і люди, так. А от спілкуючись з європейцями, не складається зараз враження, що вони вже як втомилися від війни в Україні, що вони починають звикати? Зникає Україна з перших шпальт газет, вони вникають в свої проблеми, на них зараз чекають відпустки. Я тобі більше скажу. В мене було інтерв'ю для величезного видання. Тут Bild називається. Ну, всі знають про Bild. Це міжнародне, це багатомільйонне охоплення. Так ось вони кажуть, що рейтинг, вони відслідковують все це. Ну, дійсно, це як в кіні показують. Там в них екрани з цими рейтингами величезними. Вони мене заводили після. Тому що я кажу, а чому ви мені сказали, що інтерв'ю триватиме 15 хвилин, питання мені надіслали, а я була в ефірі там 3,5 хвилини. Технічні якісь проблеми у вас? Вони кажуть, ні-ні-ні. Ось подивіться, будь ласка, рейтинги, коли йде мова взагалі від будь-кого про Україну, про українську війну, в нас крива йде просто донизу. Ми виходимо в страшенні просто, в страшенні збитки, в нас падають рейтинги, і навіть тут я вперше в Європі почула такий вираз, як Ukrainian news are very toxic. Токсичні новини для європейської аудиторії. Тобто я борюся зараз в полі toxic news, друзі. Це найгірше, що може бути, тому що коли вони починають від цього втомлюватися, від цього залежить і їхнє ставлення до того, як допомагає їхній уряд нам, як озброюють Україну. Але найголовніше їм доводити, Маша, ти велику роботу зараз реалізовуєш, їм казати, що Україна форпост для незалежності Європи. Це ваша безпека. Це мова про них, так. Я так і роблю, в мене
Мене, ви знаєте, я дуже досі розподіляю все ж таки, як люди ставляться, та як і влада. Влада гірше себе поводить. Люди все ж таки багато роблять. Mm-hmm. Скільки я побачила різних штабів для допомоги, які німці, австрійці, поляки, то взагалі поляки, оце для мене ікони зараз. Mm-hmm. Скільки вони всього роблять, де б не був виступ, коли Україна, вони всі встають, всі плескають. В Польщі зараз навіть тренд, якщо ти допомагаєш Україні, ти крутий. Тобто люди поки що, вони тримаються дуже сильно і допомагають. Але ви знаєте, люди, от що я спостерігаю, вони самі не знають, як реагувати. Ну, тобто ти кажеш, я спокійно, дуже там, звідки ви, я кажу, я з України, я спокійно, бо я одразу відсікає оцей, о Боже, який жах, та ви що? Я не хочу, в мене завжди ось це те, що мені Тимур пов'язав мою ленточку. І я завжди кажу, я з України, ми повертаємося, ми чекаємо на перемогу, ми багато працюємо, як ви можете нам допомогти? Оце така в мене риторика. І люди навіть радіють, що вони не повинні мені говорити оцей весь набір слів, де вони відчувають провину, де саму, що вони мирно живуть. Єдине, що, звичайно, коли я стикаюся з тим, що вони не розуміють, що відбувається, і коли я чую оце, ну припиніть вже, щоб люди вмирали, ну будь ласка, ну може ваш президент домовиться, я кажу, приїздить до нас в гості, і ви все зрозумієте. І я кажу цю фразу кляту, яка працює, я її дуже не люблю, але вона працює. Я кажу, ніхто не може зрозуміти війну, допоки в них не прилетить бомба в їх будівлю. Це правда. І тут вони затихають. Машо, дякуємо тобі. Передавай вітання дітям. Пошвидше нам перемоги. Так, повертайтеся всі додому. Обіймаю вас. Будувати обіймаю, країну. Дуже хочу додому. Звичайно. До побачення. Дякую. Ми тебе обіймаємо. Дякую, Маша.